Україні відбулись вибори до місцевих органів влади. По країні обирались понад 10 тисяч місцевих рад різного рівня. Голосування відбувалось на підконтрольних українському урядові територіях. Вибори розглядають як перше виборче випробування для президента України Петра Порошенка після його приходу до влади. За словами Порошенка, недільні вибори завершують процес перезавантаження влади. У Києві, де Віталій Кличко знову балотується на свою посаду мера, він прибув на виборчу дільницю разом із братом-чемпіоном Володимиром та дружиною. У Луганській та Донецькій областях вибори відбулись на контрольованих українським урядом територіях. Крім низки населених пунктів, близьких до лінії розмежування з теренами під контролем бойовиків. Не відкрились виборчі дільниці у містах Маріуполі та Красноармійську Донецької області. Це сталося через порушення виборчого законодавства, пов'язані з бюлетенями для голосування. Нині лунають пропозиції провести вибори у Маріуполі 15 листопада або ж наступного року.